Вітаю, друзі! На зв'язку Львів Медіа, мене звати Владислав. Сьогодні ми запитаємо у львів'ян, чи планують вони ставити новорічну ялинку вдома та як святкуватимуть цьогоріч. Скромно з чоловіком, без ялинки, але, як то кажуть, з радістю, з Богом. Ні, ми відсвяткуємо День Перемоги, тоді вже будемо і новорічні свята святкувати так, як належить і все решта. Обов'язково в мене четверо внуків. Вже вон гірлянди почіпляли в світі. В мене штучна ялинка, я штучно буду ставити. І ялинка в мене теж дома штучна. Святкувати такого, як не будемо, як раніше. А ялинку так для себе, для дому, так що було. Ялинку будемо ставити чи не будемо ставити, не знаю. Ялинки не маю, бо моя донька забрала до себе її. Напевно, поставимо маленьку, але без гірлянди, бо дітки хочуть свята все одно. І мусимо святкувати, попри теперішні всякі події, які відбуваються в Україні. Знаєте, малих дітей немає, ялинки немає поставити. Наше дерево дурно робити. Не буду ставити. Чому? Та тяжко. Ні, цього року точно ні, в мене брат воює, і то не сильно буде доречно. Чесно, навіть не думала про ялинку. Який буде настрій, такий буде свято. Не знаю, може і поставить дочка ялинку. Вона хоче поставити, але я не знаю, яку штучну. Ялинку не буду ставити. То, може, на того року буде без вогників, але ставити будемо. А святкувати в родинному колі, так як кожного року. Ви якось святкувати взагалі будете? Буду, звичайно, так. Але без ялинки. Але без ялинки. Та не буде ялинки, маю гірлянди, маю. Та може якусь гілочку там поставимо в хаті? Може легеньку і поставлю ялиночку, просто щоб погрузитися в хорошу енергію, що ми маємо бути сильні.